Вітаю! В ефірі новини АТН у студії Лариса Говина. Коротко про головне. Ми зайшли в 9 утра, тому що у нас пара була, а потім десь в половину 10-го нам сказали, що прийшло повідомлення, тому що здання замінували і всіх вивели. Чергова хвиля замінувань у Харкові. Поліція шукала вибухівку у вишах та житловому будинку. Зазначений транспортний засіб не може бути використаний в даному кримінальному провадженні саме як речовий доказ. Крім того, судом при ухваленні вироку задоволені цивільні позови потерпілих. Від чим учасниці резонансної аварії на Сумській Олени Зайцевої попросив у суду зняти арешт з автівки «Лексус». Головуючий суддя у справі розглянув клопотання, що вирішив. Розумієте, на моїй груді медаль Героя України мені дали тільки за те, що я не здався в плену. От ці планки, які під низом, от це війна за партизанську війну. Свобода слова і свобода пересування. Герой України Володимир Жемчугов приїхав до Харкова в рамках проєкту «В'язні Кремля». Він зустрівся зі студентами, аби розповісти про війну на Сході та переслідування жителів Криму. Тепер детальніше. Більше 500 людей через повідомлення про замінування евакуювали правоохоронці із харківських вишів та житлового будинку по вулиці Архітекторів. Інформація про те, що там може бути закладена вибухівка, надійшла до поліції вранці електронною поштою. Ранок студентів та викладачів сьогодні розпочався з повідомлення про замінування та евакуації. Інформація про закладення вибухівки одразу в трьох університетах міста цього разу надійшла на електронну пошту поліції. Ми зайшли в 9 утра, тому що у нас пара була, а потім десь в половину 10-го нам сказали, що прийшло повідомлення, що здання замінували і всіх вивели. Шукали вибухівку слідчо-оперативні групи Шевченківського і Київського відділів поліції разом із фахівцями вибухотехнічного управління в медичному університеті на проспекті Науки, педагогічному по вулиці Алчевських та на площі Конституції в університеті культури. Тут студенти вже збилися з рахунку. Їхній виш минують чи не найчастіше. 3-4 рази мінірували. Ну, спочатку літом, почали мінірувати літом вже. Во время сессии как раз летней, а потом уже так, да кто угодно может так баловаться. Кто на сессию, наверное, не знал. Или прецессионную. Не, правда, мысли просто разные на этот счет, поэтому, ну, а утверждать что-то мы не можем и не хотим. Увидел, что просто толпа людей, мне друзья сказали, что, как всегда, университет заминирован, и приехал подождать и дальше пойти заниматься. Я, кстати, ни разу не попадал, я только слышал о том, что заминировано, а так не попадал. За інформацією правоохоронців, усього через повідомлення про замінування сьогодні було евакуйовано більше ніж 500 людей. Також фахівці обстежили понад 9 тисяч квадратних метрів приміщень та 3 тисячі квадратних метрів прилеглої території. Жодних вибухових пристроїв чи небезпечних речовин поліцейські не виявили. Христина Асика, Владислав Самойлов, агентство «Телевидение новості». Кривава ДТП на Сумській. Судові баталії у резонансній справі продовжуються. Від чим Олени Зайцевої, власник «Лексусу», за кермом якого перебувала його падчерка, звернувся до суду, аби з автівки зняли арешт. Ще одне клопотання подала сторона другого водія – Геннадія Дронова. Детальніше розповість Аліна Тюхай. З дня жахливої аварії на Сумській, яка забрала життя шістьох і стільки ж людей травмувала, минуло більше 2 років. Резонансна аварія, що сколихнула всю країну, сталася 18 жовтня. Volkswagen Touareg зіткнувся з автомобілем Lexus, який мчав на значній швидкості. Від удару останній вилетів на тротуар, де стояли пішоходи. За кермом Лексуса була Олена Зайцева, яку раніше вже штрафували за порушення ПДР. А Volkswagen-ом керував бізнесмен Геннадій Дронов, на рахунку якого теж є аварія.
У лютому цього року за рішенням Київського райсуду обидва водії отримали по 10 років ув'язнення. Дронов та Зайцева вирішили оскаржити вирок, втім у серпні Харківський апеляційний суд залишив вироки без змін. За рішенням суду обидва зобов'язані виплатити компенсації рідним загиблих та потерпілим в загальному розмірі близько 8 мільйонів гривень. Втім, за 2 місяці, за словами адвоката Дмитра Марцоня, жоден з потерпілих не отримав ні копійки. У випадку, якщо Зайцева з Дроновим не відшкодують компенсації добровільно, на їх майно накладуть арешт. В разі, якщо його немає, винуватці аварії будуть відпрацьовувати грошові компенсації в ув'язненні. Натомість відчим Зайцевої подав клопотання до суду, аби з його «Лексусу» зняли арешт. Особа, яка знала положення КПК, що зняття арешту дозволяється або на стадії досудового розслідування, або вже на стадії судового провадження у справі, не скористалася своїми правами, не звернулася з відповідною заявою до суду, а отже фактично або свідомо цього не робила для того, аби не привертати увагу до цього процесу, або просто байдуже відносилася до можливості реалізації своїх прав. Крім того, за словами адвоката Дмитра Марцоня, з клопотання не зрозуміло, які саме права відчима Зайцевої порушуються, бо автівка побита і цінності майже немає. Також 16 вересня Державним бюро розслідувань було відкрито кримінальне провадження, яке стосується досудового розслідування у цій справі. Тож може бути ситуація, каже Марцонь, якщо автівку повернуть, це може унеможливити подальші слідчі дії. У нас правосуддя – це терези, з одного боку дійсно є право власності, з другого є бажання людей встановити справедливість, які втратили своїх осіб. Але право власності ми з вами розуміємо, що це виключно отримати цей металобрухт і десь його викинути або просто там поставити, щоб він десь гнив в іншому місці. Тому з урахуванням всіх цих положень прошу розглянути і відмовити у цьому клопотанні. Прокуратура у свою чергу вважає, що підстав для подальшого арешту «Лексусу» немає, тож не проти задоволення клопотання. Зазначений транспортний засіб не може бути використаний в даному кримінальному провадженні саме як речовий доказ. Крім того, судом при ухваленні вироку задоволені цивільні позови потерпілих, однак зазначений транспортний засіб також не може бути використаний з метою відшкодування заподіяної шкоди потерпілим, оскільки не належить обвинуваченій Зайцевій. Суд задовольнив прохання і зняв арешт з «Лексусу» відчима винуватиці ДТП. Втім, повторний арешт на автомобіль можуть накласти слідчі ДБР. Щодо Туарегу Дронова, то сьогодні суд відхилив клопотання щодо роз'яснення того, що за вироком можна робити з автівкою, яка знаходиться під арештом. Взяти коментар представників Зайцевої та Дронова, які, власне, не з'явилися на судове засідання, не вдалося. Через те, що останні наразі знаходяться за кордоном. Аліна Тюхай, агентство «Телевідіння новості». У Харків із просвітницькою місією приїхав герой України Володимир Жемчугов. Проєкт, яким він опікується разом з дружиною, в'язні Кремля, вже об'їздив більше 10 українських міст. Вони зустрічаються із студентами вишів. Про що говоритиме з молодими людьми учасник російсько-української війни, дізнавалася Наталя Білокудря. Герой України Володимир Жемчугом в Харкові не вперше. Він жив і працював в сусідньому Луганську. До війни встиг об'їздити пів Європи і повернувся на батьківщину в 2014 році, коли зрозумів, що його місто захопили російські найманці. Ніколи до цього не тримавши в руках зброю, Жемчугов очолив партизанський рух і почав допомагати українській армії. Ми збирали міни, снаряди, робили з цих снарядів фугаси. І закладували на дорогах, йшли колони з російської техніки, взривали комунікації, взривали железну дорогу неоднократно. Володимир із загоном провів 30 спецоперацій. Вони були успішними, але восени 2015 року він підірвався на міні, потрапив в полон. Йому ампутували кисті обох рук. Чоловік частково втратив зір. В шпиталі його допитували співробітники російських спецслужб. Після звільнення Жемчугов пройшов реабілітацію. Зараз працює в Міністерстві інформаційної політики і наполегливо називає себе партизаном, хоча в сучасній армії немає такого формулювання. Розумієте, на моїй груді медаль Героя України мені дали тільки за те, що я не здався в плену. От ці планки, які під низом, от це війна за партизанську війну. К сожалению, сьогоднішнє, ви знаєте, наше законодательство до сих пор не урегулювало вопроси з добровольцями, а з партизанами і тим більше.
Це, ну, як би, незаконне вооруженне формування. Разом із дружиною Оленою Жемчуговою вони в 2018 році почали всеукраїнський проєкт під назвою «В'язні Кремля». Його суть – зустріч Володимира із студентами українських вишів. Вже встигли об'їздити більше 40 учбових закладів. Вони показують фільм про політв'язнів Кремля, жителів Криму і не тільки. Як розповіла дружина Жемчугова Олена, молодь ставить багато питань. Найпопулярніше – коли закінчиться війна. Але в Маріуполі вони запитали таке. Вони задавали таке питання. Ось наші родичі живуть там, на окупованій території, і ми туди їздимо. Скажіть, будь ласка, що казати тим людям, щоб вони розуміли, що вони українці, що вони повинні інтегруватися в Україну, але а не в Росію. Володимир Жемчугов відповів, що свобода слова, свобода пересування і можливість жити без страху – ось що відрізняє Україну від окупованих територій. В 2014 году украинская армия успела освободить Славянск, Краматорск, Мариуполь, Лисичанск, Северодонецк, станицу Луганска, Счастье, Попасное. Больше 100 городов было освобождено. Нигде не нашли ни кучи отрезанных голов, ни бандеровцев. Даже распятого мальчика в Свердловске, это в Славянске, ни в Краматорске не нашли. У Харкові Володимир Жемчугов планує провести зустрічі з курсантами Університету повітряних сил імені Кожедуба, а також зі студентами педуніверситету і університету Каразіна. Далі проєкт поїде в Київ та Дніпро. Наталія Білокудрі, Андрій Димовий, агентство телевідіння «Новості». В ефірі новини АТН. Дивіться далі у регіональному випуску. Естественная среда обитания лис была застроена людьми, поэтому, в общем-то, часть нашего города входит в естественное место обитания диких животных. Харків'яни помічають лисиць у спальних районах міста та на центральних вулицях і публікують відео у соціальних мережах. Чи небезпечні руді хижаки для людей та чому вони почали частіше виходити за межі лісу? Викладання – це така група ризику, коли постійно, ми ж не маємо кричати на дитину, то ми того не робимо, але в нас на серці все це лишається. Арт-терапія для вчителів. Педагогам розповіли, як за допомогою творчості із пензликами та фарбами побороти емоційне вигорання. Была достаточно напряженная борьба на первых нескольких проездах, потом получилось завоевать лидерство и держался до конца на лидирующей позиции. Відбувся заключний четвертий етап змагань з автомобільного слалому. Харків'яни продемонстрували високу майстерність та стали одним із кращих. Подробиці у регіональному випуску вже за мить. Прогулюються у спальних районах міста та центральними вулицями. Харків'яни все частіше помічають лисиць біля своїх будинків та публікують відео із рудими хижаками у соціальних мережах. Як поводити себе із тваринами, побачивши їх за межами лісу, та чи небезпечні вони для оточуючих? Дивіться у матеріалі Аліни Москаленко. Це відео з'явилось у соцмережах напередодні та стало своєрідним хітом. Лісний хижак вільно гуляє майже в центрі Харкова, на вулиці Молочній. Але поява такої гості в мегаполісі, говорять зоологи, не унікальне явище. Час від часу ліси заходять до міст. Діло в тому, що у нас Харків знаходиться в лісостепній зоні, і частина міста построєна на тому місці, де були ізначально ліса. Тобто це... Естественная среда обитания лис была застроена людьми, поэтому, в общем-то, часть нашего города входит в естественное место обитания диких животных. Також зоолог зазначила, що поява диких тварин у місті зумовлена низкою інших причин. Частіше всього лисиці заходять у місто випадково, рідше – у пошуках їжі. Також впливає на появу лисиць велика кількість смітників, що не завжди вчасно прибираються. Головне, говорить Хомічова, що потрібно знати людям – те, що лисиця на людей не нападає, якщо, звісно, не йдеться про самозахист. Тому зоолог говорить, що ні в якому разі не можна чіпати тварину, намагатися її погладити чи зловити. Потрібно негайно повідомити зоозахисників або МНС. До небезпек, що зумовлені появою у місті лисиць, відносяться інфекції та хвороби. Зокрема, сказ.
Тварину, що має цей недух, визначити нескладно. Вона має хворобливий вигляд, хода її невпевнена, а шерсть тьмяна і випадає клубками. На більш пізній стадії хвороби лисиця майже не тямить, куди йде, слабо реагує на те, що коїться навколо неї. Нагадаємо, що у цьому році це вже не перший випадок появи рудих гостей у місті. Раніше у Харкові лисиці були помічені на Олексіївці, Салтівці, в районі гідропарку, на вулиці Дерев'янко, в районі скверу Стрілка та у парку Горького. Аліна Москаленко, Роман Даніщук, агентство телевідіння «Новості». Аби побороти професійне вигорання, вони беруться за пензлі та малюють. У Харкові запровадили проєкт для педагогів, який, на думку організаторів, має знизити емоційну напругу. Більше знає Христина Асика. Беремо пензлі, і наша задача – змішувати ті кольори, які нам подобаються, думаючи про якусь проблему, яка в нашому житті ще не є вирішеною. Пензлик та палітра протипрофесійного вигорання. Арт-терапія, яку запровадили для педагогів, має на меті не дати вчителям втомитися від роботи, не зриватися на дітей та знаходити сили вчитися новим освітянським методам. Організатори проєкту кажуть, професійне вигорання серед вчителів зараз дуже розповсюджена проблема, яка торкається усіх учасників освітнього процесу. 39-річна Вікторія Цимбаліста нещодавно стала директоркою школи. Вам необхідно буде зробити скарбничку добрих справ. Кожен робочий день Вікторії починається о 5 ранку. На роботу в селище Манченки їхати 1,5 години. Має сина-підлітка, навчається у магістратурі з менеджменту управління і вже рік, як відповідає за всю школу. Робочий день. Лінійка зі старшокласниками, перевірка їдальні, нарада з технічними працівниками, обговорення з питань нової української школи. Між тим, у 2-му класі на неї вже чекають діти. Окрім керівництва школою, вчителює ще у початковому класах та викладає англійську. Найтяжче, розповідає, не виправдати покладені на неї сподівання. Запрошення на проєкт для неї – можливість розпочати все спочатку. Я розумію, що проходить тиждень, його немає, я починаю хвилюватись. Тоді мені дзвонять з відділу, стикають, ви запрошені. Я так видихнула, до мене нарешті. Не тримати емоції в собі вчительок на арт-терапії вчать за допомогою фарб, паперу і скла. Усе для того, аби ті змогли відпустити емоції. Організатори твердять, із проблемою вигорання стикаються абсолютно всі педагоги. У першій пілотній групі проєкту – 10 викладачів вишів та 10 шкільних вчительок. Дуже розповсюджена проблема. Вигорати можна з різних причин. Викладання – це така група ризику, коли постійно, ми ж не маємо кричати на дитину, то ми того не робимо, але в нас на серці все це лишається. Відпускають емоції тут вчителі абсолютно з різних дисциплін. Тут і викладачі історії, вчительки фізкультури, біології та української мови. Коли перший раз, ти хвилюєшся, тому що ти не художник і не розумієш, що в тебе вийде, який результат. А ви викладач чого? Я викладач української мови та літератури. І в той момент, коли ти починаєш отримувати задоволення, забуваєш про все. Це дійсно так. Ідея створити такий проєкт народилась у стінах педагогічного університету. В його основу увійшли 2 теоретичні та 3 практичні частини. Робота над вигоранням, розповідає координаторка проєкту, значно серйозніша, ніж прийнято вважати. Багато хто йде зі школи, а багато вчителів, що можливо навіть і гірше, вони цю втому, цю свою пригніченість несуть в класи, несуть нашим дітям. За декілька занять арт-терапії кольоровий зміст картин помітно змінився. Чим далі тривають заняття, тим вони світліші та яскравіші. Я стикнулася з проблемою вигорання. І я піклуюсь про те, щоб у моїх вчителів цих проблем не було. Я зараз це все закінчу, я буду обізнана і ми будемо впроваджувати у себе. Наприкінці жовтня, після завершення проєкту, педагогині відкриватимуть власну виставку робіт, які створили за час своєї терапії. Христина Асика, агентство телевідіння «Новості». В українському автоспорті завершується сезон 2019 року. У Харкові відбувся 4-й етап однієї з найпрестижніших вітчизняних гоночних серій з автомобільного слалому. Левову частку нагород здобули харківські спортсмени. Харків вчергове підтвердив своє реноме столиці українського автоспорту як за кількістю змагань, що проходять тут, так і за високим рівнем харківських автогонщиків, що беруть в них участь. Відбувся 4-й заключний етап національної гоночної серії зі швидкісного автомобільного слалому «Лихолет-2019».
Гонка зібрала 24 пілоти з Харкова, Сум, Дніпра та інших міст. Переможці та призери виявлялися у 7 класах. Харків'янин Максим Головко став переможцем цієї серії вже другий рік поспіль. Була достатньо напряжена боротьба на перших нескольких проїздах, потім вийшло завоювати лідерство і держався до кінця на лідіруючій позиції. Серед тріумфаторів серії «Лихолет-2019» також харків'яни Едуард Розумовський, брати Ілля та Микита Черняєви, Олександр Ільїн та Дарина Гусєва. Сьогодні завершився цей етап і завершився сезон. Наверное, не самый легкий сезон этого года, но сегодня мы наградили победителей. За результатами серії багато гонщиків, крім кубків, отримують ще й почесні звання кандидатів в майстри спорту. Віталій Лапскір, агентство телевідня «Новості». Ви дивилися новини АТН. Більше повідомлень на нашому сайті atn.ua. У студії працювала Лариса Говина. До побачення. Наталі Болгар. Жіноча класика для тебе. Успішної та сучасної.